Около 5 часов утра 274 народных депутата приняли государственный бюджет Украины на 2017 год. Заседали более 12 часов. Принимать главную смету страны ночью у них уже стало привычкой. Вместе с депутатами в сессионном зале рассвет встречала и наш корреспондент Наталка Калинка. За бюджет с утра агитируют фракции блока Петра Порошенко и Народный фронт. Вечернее заседание Верховной Рады спикер Андрей Парубий начинает с принятия бюджетных законов. Правительственную ложу заняли министры. Оборонные и социальные законопроекты набирают более 270 голосов. Около 9 вечера переходят к налоговому кодексу. К нему у депутатов немало претензий. Обсуждают более 350 поправок. В президии вице-спикер Ирина Геращенко. Однако за 3 часа никакого положительного голосования. В час ночи в президиум возвращается спикер. По тих поправках, по яких голова комітету попросить повернутись, я поставлю це на голосування. Ніна Петрівна, повторіть, я не встиг записати всі поправки. Спикер записал и принялся за работу. В сессионном зале процессом голосования руководит депутат от Народного фронта Андрей Иванчук. Те поправки, которые несколько минут назад не набрали даже 100 голосов, теперь получают более 200. Это вызывает возмущение части депутатов. Ви гірше, ніж 16 січня. Та свистіть, бля! Мені Янукович свистів, і ви свистіть. І ви свистіть. Свистуни, блін. Ще раз підкреслю. Ви можете приймати будь-які закони. Ви можете робити все, що завгодно. Продовжуйте голосувати з ригами. Але забудьте про слово Майдан. Рассматривают бюджет ночью, потому что, по словам авторов законопроекта, его обязательно надо принять до Нового года. Поэтому депутаты очень торопятся. После принятия налогового на очереди бюджет 2017. Спикер объявляет перерыв, объясняет, в главную смету вносят последние правки. Представители бюджетного комитета советуются в кабинетах, остальные депутаты гуляют. В 4 утра в зал заносят бюджет. Урядом бюджет було подано, підготовлено вчасно і подано до Верховної Ради з дотриманням всіх строків і процедур. Але традиції приймати бюджет вночі біля ялинки виявилися сильнішими. Свои позиции по голосованию выражают все фракции. Уже известно, кто его поддержит, а кто нет. Без сумніву, що в цьому бюджеті зі слів є багато доброго. Є підвищення мінімальної заробітної плати. Але чи є за цим підвищенням мінімальної заробітної плати людина? А людини там то немає. 949 гривень як було, так і є. Найменша пенсія в Україні. А 1200? А 15% працюючих пенсіонерів? На превеликий жаль, ми сьогодні отримали бюджет, за який важко проголосувати. Отакий бюджет за всю історію України – це є вирок уряду, який його так підготував. Коли ми бачимо от такий бюджет країни, коли ми не маємо можливості ознайомитися з суцільним текстом, так з чим же вступає країна в 2017 рік? После услышанного Владимир Гройсман идет в наступление. Знаєте, коли молоді депутати роблять флешмоб і говорять, що це не бюджет, я нічого не маю проти, тому що вони не мають досвіду. Але коли міністр економіки бувшого уряду виходить на трибуну, а хотіла виходити лідер цієї фракції, але зрозуміла, що зараз вийде на ожеледицю і не встоїть, сказала, щоб пішов інший. У мене питання, як можна в країні буде 3,5 роки прем'єр-міністром і не знати, як формується державний бюджет? Читайте регламент, учіть матеріальну частину. Я завжди сказав, що ви професійні бездарі. Далее голосуют за бюджет. Против «Батьківщина», оппозиционный блок, большая часть «Самопомощи» и некоторые мажоритарщики. Остальные за. України на 2017 рік прийнятий, колеги. Шановні народні депутати, я щиро вітаю нас усіх. Ця напружена безсонна ніч була варта того.
Заложили в бюджете 2017 и деньги для канала АТР. Я послухався наших пропозицій, і в тому бюджеті, який ми остаточно проголосували, на це передбачено 35 мільйонів гривень. Це було вирішено сьогодні, і це сьогодні було внесено буквально за декілька годин до того, як проголосований був бюджет. Как и обещали, бюджет приняли с рассветом. В 5 утра депутаты расходятся отсыпаться. Для этого даже отменили сегодняшний сессионный день. Наталка Калинка, Асан Иминов, Заман, АТР.